Напередодні Дня захисника, який Україна святкує 14 жовтня, учні Дніпропетровської школи номер 2 влаштували патріотичний урок. На нього запросили захисників зі спецпідрозділу «Дніпро-1». Зустрічали захисників урочисто. Мене запросили до Дня захисника, щоб розповісти дітям, що це за день, для чого він і хто такі захисники. Учні кажуть, готові бачити українських бійців на своїх уроках хоч щодня. Директорка школи підтримує прагнення дітей та заохочує їх до спілкування. Ми їх шануємо, ми ними пишаємось і що ми повинні бути патріотами. Ми побачили, що люди знайшли очі один одного і вже від душі казали, промовляли якісь слова, не такі заангажовані, так? А те, що вони відчували. І діти в таких зустрічах, вони теж мають виховувати себе патріотизм. Квіти, які подарували діти, військові поклали на алеї пам'яті поблизу Дніпропетровської ОДА. Так вшанували пам'ять загиблих побратимів. Кристина Малікова, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».